Ця історія вразила всіх. Немовля мати залишила у під'їзді будинку у сумці. Хлопчика назвали Мартіном і весь час замість матері при новонародженого піклувалися небайдужі та медики. З 25 грудня дитина знаходилася у місцевому пологовому. На неї був після поступлення складений акт сумісно із соціальними працівниками і поліцією про знайдену дитину. І відповідно до цього акту зараз служба справ дітей Хустської міської ради займається оформленням її документів для того, щоб потім визначити подальшу її долю, де вона має знаходитися і куди має бути приведена з нашої лікарні. Власне, чи правоохоронці натрапили на слід матері, поки невідомо. Щодо малюка, то з Хустського пологового будинку його вже перевели. Так, він був у нас на другому етапі ухоження недоношених діточок на патології новонародця одного відділення. Поступив 25 грудня і по досягненню місячного віку переведений у дитяче відділення номер 1. Наразі дитина знаходиться у медико-соціальній палаті тамтешньої райлікарні. Знімати хлопчика на камеру нам заборонили, та лікарі кажуть, він цілком здоровий. Стан дитинки задовільний, дитинка почуває себе добре, дитина спокійна, забезпечена повністю памперсами, забезпечена салфетками, забезпечена пілюшками. Перші тижні були волонтери, які приносили памперси, пелюшки, пузунки. Фактично дитина забезпечена всім, чим треба. Далі є волонтери інкогніто, які приходять, намагаються допомагати не лише цій дитині, а й іншим дітям, які не мають батьки можливості. Це, вони за це не розголошують ніде. Якою ж буде подальша доля Мартіна, покаже час. Однак, поки не будуть готові усі необхідні документи, всиновити його ніхто не може. Питання усиновлення вирішують органи влади. Міська рада служба справ дітей оформляє для неї документи офіційне свідоцтво про народження. Ну там є свої нюанси регістрацію її у загальному реєстрі таких діточок, і вже лише після того реєстру може йти питання про опікунство чи усиновлення, але це більше буває із будинків дитини, куди ми приводимо таких дітей в Сваляву, і далі вже там іде. Тож прихисток Мартіна у його рідному місті тимчасовий. Скоріш за все, далі він опиниться у Сваляві, у будинку малюка.